Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео, ставите дзвіночки і таким чином підтримуєте нас та нашу команду. З радістю до нашого ефіру доєднує Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук, доцента. Пане Петре, слава Україні та моє шанування. Героям слава. Пане Петре, нарешті можемо сказати, що відбувся такий переломний історичний момент стосовно ставлення до нашої просто славетної бригади Азову, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, які дозволили надавати цій бригаді американське озброєння. Пане Петре, на вашу думку, що стало причиною цього переломного ставлення з боку наших союзників до Азову і як це може вплинути на фронт? Звичайний ідеологічний прогрес із боку американського істеблішменту. Американці дійшли до висновку, що українці не та нація, котра може мати там якісь натяки на філософію нацизму, і це направду дуже добре у частині інформаційного протиборства із нашим ворогом, тому що ворог дуже часто, дуже послідовно і наполегливо розвивав риторику, що, мовляв, дивіться, навіть самі американці, демократична країна, визнають таке, що в Україні є нацизм. Отже, наша спеціальна воєнна операція не даремна, і оце погляд для них різко зменшилося. Чи це покращить якісь частині бойові властивості самого полку Азов? 100% так. Але також буде хибним казати, що, мовляв, Азов уже з натівською зброєю вчинить щось таке, що переламає хід війни. Зичимо їм успіхів, молимося за них усіх, упевнений, що вони покажуть вищий клас, бо вони з гіршою зброєю радянських взірців показували неабиякі уміння вести бойові дії, але все ж таки перелом у війні буде складатися за підсумком інших чинників, у першу чергу це далекобійні ракети і авіація. Пане Петре, скажіть, от те, що зараз Байден ухвалив рішення надати Україні ще одну американську установку ЗРК Петріот від Америки, це вже буде друге, і те, що пише Нью-Йорк Таймс, що вона прибудеть з Польщі, де вона захищала ротацію американських військових, які повертатимуться до США, і за словами американських офіційних осіб, якщо ми спираємося на перше джерело, це Нью-Йорк Таймс, система буде розгорнута на лінії фронту в Україні протягом наступних кількох днів. Це суттєве підкріплення наших позицій? Це залежить від того, що ми вкладаємо в слово «система», бо і тут досі є велетенський хаос. Система – це одна пускова установка. Підкреслю. Одна пускова установка сама по собі нічого не важить. Це брухт, якщо вона сама стоїть, все, вона не має ніякої ціни. Працює батарея. Батарея – це мінімум 4 пускові установки, це обов'язково радіолокаційна станція, це обов'язково бойовий пункт управління, обчислення пусків і ще ціла низка найрізноманітніших машин. Ніщо одне без одного працювати не може, тільки разом. Якщо йдеться про батарею, то 4х4 16 ракет – це дуже непогано, це дуже добре. Отже, 16 цілей буде гарантовано збити, тому що Патріот має 100% коефіцієнт роботи. Яку би він ціль не взяв на приціл, якщо ракета з контейнера вийшла, то його суперник приречений. А якщо йдеться про одну пускову установку, то вона буде інтегрована в котрусь із батарей, котра вже працює. А отут, направду, нема точності і ясності, що сказав Байден, що він передасть одну пускову установку, чи вони передадуть одну батарею. І направду хочемо сподіватися, що він мав на увазі все ж таки батарею. Ну, якщо так дослівно перекладати, то другу американську ЗРК Петріот. Ну, тобто, так, як ви кажете, так, є питання конкретніше, що точніше. Але, пане Петре, тут я би ще хотіла заакцентувати на цьому повідомленні те, що якщо раніше президент Зеленський говорив, що нам потрібні Петріоти, аби закрити Харків, місто-мільйонник від ворожих обстрілів, врятувати життя цивільних, то зараз з того, що пише Нью-Йорк Таймс, бачимо, що ця установка ЗРК, цей Петріот, має поїхати на лінію фронту. Скажіть, як тут це сприймати? Тобто це більше для прикриття наших бойових частин, якщо Нью-Йорк Таймс все має достовірну інформацію? Патріот має досвід боротьби із Су-34, щонайменше більше десятка він їх посадив у лютому минулого року, і саме з допомогою Патріота сталася безпрецедентна подія у воєнній історії збиття радіолокаційної станції дальнього виявлення А-50. Якщо в такому блукаючому режимі він буде працювати, це можливо, тому що локатор працює на 600 кілометрів, і якщо знову ж таки він зуміє покласти кілька важливих для нас літаків, то це буде добре. А об'єктивно рішення буде приймати наше командування. Я не сумніваюся, що вони ухвалять найправильніший зміст, який тільки можливий у даній ситуації.
Пане Петре, головнокомандувач Сирський декілька днів поспіль працював у військових частинах, які ведуть оборону на найгарячіших ділянках нашого фронту, точніше на східному напрямку. За його словами, противник продовжує ведення активних наступальних дій різної інтенсивності, фактично по всьому фронту. Але виявляється так, з того, що принаймні ми бачимо, що можемо аналізувати, що вони пробують невеликими групами кудись заходити, наші відбивають штурми, навіть і відбивають позиції. Пане Петре, на вашу думку, можемо говорити, що оцей наступ росіян, він вже все, вичерпався? Некоректно так казати, що він вичерпався абсолютно. Коректно казати, що він забуксував або заглох. Саме так. Забуксував і заглох. Тому що за травень ми встановили абсолютний рекорд знищення особового складу майже 39 тисяч. Чи це багато? Та неймовірно. Найближчий результат до цього показника – це грудень минулого року, майже 29 тисяч. А за всю війну в Афганістані Радянський Союз за 10 років, підкреслю, 10 років, втратив 15,5. Вони не відважуються переходити на показники заміщення більше ніж 30-32 тисячі на місяць. Чому? Путін як вогню боїться якогось потенційного бунту знизу. Самого бунту знизу точно не буде. Але якщо вийдуть на показники 50-60 тисяч на місяць, то треба вже оголошувати загальну військову мобілізацію. А оголошувати загальну військову мобілізацію – це визнати, що спеціальна воєнна операція зазнала фіаско. А тут уже можуть бути ігри між самими вежами Кремля, котра із груп може скористатися соціальним незадоволенням, щоб замінити самого Путіна. Нагадаю, що бунт Пригожина – це ніщо інше, як спроба його трансферувати. Просто так склалося, що він цей бій виграв. Але все ж таки певний потенціал у них є. Вони оголосили створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськові армії. Сукупно це 300 тисяч особового складу. Правда, як їх назбирати до умовного осені закінчення циклу сухопутної погоди, не піднімаючи мобілізаційні показники, мені дуже важко сказати. Тому дійсно ми зараз зайшли в певну точку рівноваги. Вони ще поки що перебувають у стадії атакуючої сторони, але як нам дійсно зараз почнуть надходити комплексні розлоги системи допомоги, то ми можемо навіть перейти в атаку. Чому ж ні? Минулого року з травня по вересень ми перебували у стані атакуючої сторони, не маючи переваги у повітрі. Пане Петре, а поясніть, будь ласка, тому що я дивлюся, є повідомлення різні, знову ж таки, що десь ми відійшли з того чи іншого населеного пункту. Десь вони зайшли, росіяни, десь вони вийшли. Все-таки і тут в людей питання, чому ми відступаємо, якщо в нас є західне озброєння? Це даруйте, якщо так люди ставлять питання, то на 3-му році війни вже би пора засвоїти фундаментальний урок, що лінія боєзіткнення – це живий організм. Коли умовно на одній ділянці фронту взвод має взвод, це 30 чоловік, має обороняти 300 метрів, а їх там є 20 чоловік, і їхні показники нормативні суттєво менше. А буває так, що на одного нашого воїна приходиться до 20 атакуючих чоловік, це щось фантастичне. Це при тому, що норми 1 до 3, так пише воєнна наука, то куди нам діватися, як не маневрувати. Нема поняття стаціонарної оборони. Бій – це нескінченно живий і динамічний рух. За кілька годин одні ті самі позиції можуть переходити з рук в руки. Якщо нам десь довелося відступити, тільки щоб потім якнайпотужніше дарити по противнику і задати йому неприйнятних втрат, скажімо, по Харківській оцій наступальній операції одного дня втрати були 1 до 8, то чому ні? Не можна стояти умовно насмерть, як свого часу московити стояли під Харковом чи під Сталінградом за будь-яку ціну утримати клаптик території. Битви можуть бути програні, якісь території тимчасово можуть відійти до противника, вкрай важливо виграти війну. У Другій світовій війні, даруйте, в першій, Румунія програла всі битви Австро-Угорської імперії, але війну виграла ще на 30% території переросла. Сподіваємося, що наш досвід буде кращим. Ми не будемо програвати, а будемо лише перемагати. Пане Петре, цієї ночі, знову ж таки, було гучно в Криму. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», гучні звуки чули жителі Євпаторії, Саки, Севастополя. Призначений Москвою так званий голова Севастополя розважає, знову каже, що все збито, нічого не долетіло, але знову ж таки місцеві телеграм-канали пишуть, що було гучно поблизу
Севастополя, і з їхньою інформацією прилетіло по ворожому ЗРК С-400. Це вже не перша атака на тимчасово окупований півострів Крим, зокрема на їхні системи протиповітряної оборони. Пане Петре, ми їх оголюємо, що називається? 100% так. Але пам'ятаємо, що сукупна систем С-400 і С-300 вироблено близько 700 одиниць. Це доволі багато. Звичайно, є щось те, що продано, скажімо, в Індонезію, Малайзію, Індію, Китай чи Туреччину. Але ми дійсно зараз приступили до рутинного вибивання їхнього протиповітряного прикриття. І це в стратегічному сенсі ніщо інше, як прицілювання на Кримський міст. Тому що Кримський міст може упасти тільки за великого залпу ракет, а великий залп він завжди помітний. От уявіть собі, що ви сидите у човні, і ви побачили, як упав один камінець, і упала жменя камінців. Що вам більше упадає в око? Звичайно, жменя камінців. Тобто, от щоб оцю жменю вони не могли перехопити, ми маємо якнайбільше винищити оцих їхніх комплексів. І направду, поки що ця робота йде дуже-дуже успішно. Старенькі атакамс 1988 року розроблення, їхні найсучасніші комплекси не можуть підняти. Пригадуєте, ми з вами попереднього разу говорили, що атакамси роблять пастку для окупантів в тимчасово окупованому Криму. Так, ми дійшли з вами до такого висновку, от ми бачимо реальні результати. І тут, якщо можна, ще вернемося до старішого епізоду, ну не настільки давнього, минулого тижня, якщо не помиляюся, коли Головне управління розвідки завдяки морським дронам знищили буксир. Вони, так би мовити, прогризли одним, а потім другим оці загородження у воді, які так само біля Кримського мосту. Тобто казали, що це таке, знаєте, бойове випробування на Кримський міст. Поділяю цю точку зору. Дійсно, ми зуміли пробити бонове загородження, що знову ж таки ревізує їхній захист як такий. І сподіваємося, що у великій атаці на Кримський міст братимуть участь не тільки авіаційні комплекси, а і морські також. Магура і Сібейбі показали себе просто блискуче. Пане Петре, але з того, що ми можемо робити такі висновки, що росіяни вже змирилися з тим, що падіння Кримського моста неминуче. Тому що, ну для чого тоді вони забирають своїх ППОшників з Криму? Про це повідомляє партизанський рух теж. Поділяю цю точку зору, і головною ознакою того, що вони допускають, що це рано чи пізно станеться, це те, що вони намагаються будувати залізницю по узбережжі Азовського моря у притул до Криму. А як ми можемо, знаєте, ми можемо зараз зіграти на таке випередження і працювати над знищенням моста і не дати окупантам збудувати цю залізницю? Вистачає в нас можливостей? А навіщо працювати на випередження? Та хай вкладаються, хай повністю побудують все від А до Я, проведуть лінії електропередач, затратять дефіцитні трансформатори, яких і так все менше і менше, бо вони їх не виробляють, а вони там системно горять на їхній колії, і тільки тоді, коли побудують, пустять перший ешелон, і хай це стане ціллю. Пане Петре, якщо ще можна, наближаємося до саміту миру, 15 червня він стартує. Сьогодні світова зірка, ну інакше не можемо назвати, Мадонна випустила відео, де звернула увагу на дітей, які страждають найбільше від військових дій. Зокрема, вона згадала і дітей в Україні, також і дітей, які страждають від інших військових конфліктів, і сказала, що цей саміт миру має зупинити війну. В принципі, як таке вона сподівається. Але, пане Петре, що ви очікуєте від цього саміту миру? Початку. Чи це історична подія в частині пошуку формули призупинення бойових дій? Бо це не завершення війни. Ми з вами розбирали неодноразово, що війна завершується тоді, коли розпадається Російська Федерація. В них забирають ядерну зброю, відсікають від сибірських ресурсів. Ми вступаємо в НАТО або прямий воєнний союз із США. І там те населення навколо Московської республіки проходить санацію, очищення від ідеології, це кілька поколінь. Цього не стається, ознак, що це має бути також не видно, хоча чудо Боже може статися, але робити на нього ставку було б вершиною немудрості. Отже, почався процес перемовин, пошуки формули. Чи знайдуть 100%? Тільки, на мій погляд, цей шлях буде дуже і дуже довгий. Талібан і США за столом переговорів сиділи більше року. Це при тому, що ставки США і Талібану в Афганістані не співмірні з тими, які зараз є у першу чергу самого Путіна і Російської Федерації. Але процес почався, він обов'язково фіналізується. Питання лише на яких умовах, що буде досягнути, в який спосіб буде досягнути тисячний, а то вже і 100-тисячний раз
пояснював, що як проходити Донбас, я не знаю. І він поки що не проходиться. Якщо стискаємо до старої лінії розмежування і плюс Маріуполь, Бердянський їхні, то це для нас буде фантастичний результат. Підкреслюю, фантастичний. Ну так, що ми з вами неодноразово говорили. Якщо з Криму ми їх можемо вибити, і частково вони, напевно, самі почнуть робити оцей так званий жест доброї волі, то що робити з Донецьком, Луганськом, питання залишається відкритим. Ми ж не можемо продовжувати їхню тактику випаленої землі, обстрілювати свої міста. 100% так, тому направду набираємося терплячості. У мене є таке аналітичне чуття, бо я позбавлений інтуїції як явище. Все в мене будується виключно на раціональних позиціях. Але все ж таки дозволю собі це висловити, що десь у циклі цієї сухої погоди якась надломна точка мала би скластися. Вся критична маса подій, котра набирається, вказує, що буде. А от спрогнозувати, зрозуміти, де, в який момент, за яких обставин, даруйте, це не зробить найсвітліший розум планети Земля, а я далеко не є тим розумом. Все дуже змінно, на жаль. А може і на щастя. Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був з нами в ефірі Львів Медіа. Пане Петре, я вам дякую та моє шанування.